Андрій Лесик, депутат від опозиційної платформи «За життя», і паралельно з ним буде представник Європейської солідарності Володимир В'ятрович. Але спочатку ми до пана Лесика звернемося. Ми сьогодні дуже багато говоримо і не розуміємо, навіщо в Україні взагалі ностальгувати за радянськими генералами чи маршалами. Ви сьогодні на своєму Фейсбуці виклали таке радісну фотографію, ну, для вас радісну, може, для когось не зовсім, де ви відзначаєте пам'ять генерала Жукова. Навіщо вам генерал Жуков? Навіть, мені здається, в Росії ліберальні політики і історики визнають, що ця людина там вбивала сотнями тисяч людей і завдяки цьому дійшла до Берліну. А ви в Україні починаєте відзначати. Чим ця людина для вас особлива? Здравствуйте. Ну, первое, значит, я слышал предыдущего оратора, ну, в корне не согласен с позицией. То, что нам здесь в Харькове или в Одессе, кто для нас там герой, какой праздник, какую дату. В частности, вы затронули маршала Жукова. Действительно, сегодня 18-го... Пане Лесик, але ми знаємо, що у вас чудова українська. Ви ж сам Західної України. Слушайте, давайте, смотрите, не надо мне теперь рассказывать про язык. С вами, когда, как с людьми, тему языка закрыли. Я так буду розмовляти. Так ми вас якраз і вімкнули в наш ефір, щоб з вами поспілкуватися, як з представником іншої позиції, щоб зрозуміти вашу думку. Хочемо вас почути, але українською. Я сьогодні буду розмовляти на русском языке. Это моя позиція. Не нравится, тогда до свидания. Слушайте, я вас не перебивал и думаю, что вы тоже. Услышите мою позицию по суду. А чому сегодня... ви не можете українською свою позицію сказати? Ви ж знаєте цю мову. Я можу, але не буду. Це моя позиція. Точка. Давайте я буду по суті говорити. Сьогодні, 18 июня 2020 року, 46 років со дня смерті великого полководця маршала Жукова. Сьогодні я і наша політична сила, я являюсь головою городської організації опозиційної платформи «За життя», возложили цвіти к бюсту маршала Жукова. Пришли люди, которые... Есть такие, не снесли его там? Нет, не снесли, слава богу, и слава богу. Я более того скажу, что сейчас в Украине произошел изменение, по сути говоря, людей, которые правят улицей. Теперь, как пример города Харькова, улицей будут править здравые люди. Здравые люди. Сегодня я был не один, с нами была общественная организация СОБР, с нами была полиция. Я думаю, что мы будем тесно взаимодействовать. Если радикалы там считали, что возможно там прийти с зеленкой и так далее, будут получать заслуженно по зубам. Скажем так, я это говорю в кавычках, но будут нести ответственность за свои неправомерные действия. К сожалению, я вижу, во что превратилась моя Украина с 2014 года, когда во главе с Порошенком и его свитой желание было переписать историю для того, чтобы у нашей страны не было будущего. Я безумно люблю свою Украину, вы правильно сказали, что я родом с Западной Украины, с Волыни. Я очень часто там бываю, тема языка остро так не стоит, как вы здесь пытаетесь рассказать. В Харькове можно услышать и украинский язык, и русский язык. Другое дело, что, к сожалению, значит, с приходом Владимира Александровича Зеленского люди многие ожидали от него реальных изменений, чтобы он... ну, действительно, услышал жителей Юго-Востока, для которых русский язык – это родной язык. И прошу не путать. А Жуков, Жуков нашего, мы так и не знаем. Досі... Жуков, ну, для Жуков, чого він вам Жуков, Жуков – это маршал Победы. Маршал Победы – тот, который 9 мая 1945 года подписывал. Пане Андрій, я вас почула. Знаете, є така фраза, я перепрошую, можна? Знаете, є така фраза? Солдат не жалеть, баби ще нарожають. Оця фраза належить не говорите, не говорите глупості. Жукову. Це не один говорите, з окупантів і один з найгірших, по суті, котів. А ну перестаньте істерику вчиняти. Розумієте, насправді, якби в Україні була українська влада, ці люди б не могли займатися політикою. Цими людьми мала б займатися Служба безпеки України. Ведущая, вы ведете програму. Скажіть, коли можна говорити мені і коли можна говорити моїм опонентам. Щоб вони потім за нього проголосували. Ну, а мені там, повірте, абсолютно все одно, хто там за кого проголосує. Це моя громадянська позиція. Ви посмотрите, що я говорив. Значить, одна з двох, або ця людина не знає історії, або вона відпрацьовує кошти. І таких зайд в Україні, на жаль, багато. Можете нести, ви там зібрали собі во Львові. Андрій, ну от кажуть, що ви можете не знаєте історії. Ну, а чому ви зразу... Як ваша страна живе, як наша страна давайте дискутувати, Андрій. Ну, з вами дуже спокійно всі спілкуються. Дивіться, ну ніхто вас не ображає. Глупости какие-то говорите. Для меня, например, важно, чтобы в моей стране 9 мая был праздником номер один. Ленина вертати треба на проспект Свободи. Не было желания переписывать историю. Андрій, Андрій, Ленін, вам теж потрібен? Андрій, слухайте, будь ласка, ми ж... Ленін, потрібен вам Харків? Давайте я послухаю. Пан Андрій, Ленін, вам потрібен Харків? Можна я включуся в розмову? Так, давайте дійсно, пан В'ятрович, тому що, ну, насправді, коли ви починали історію з декомунізацією, ну, в...
було складно уявити там через рік-другий, що у нас буде справді дискусія про Жукова. Не про харківського героя. В Харкові, мені здається, дуже багато є достойних людей, якими можна називати вулиці, які навіть зараз там роблять багато до міста. Що робити з цією ситуацією, пане Вітрович? Тому що ми розуміємо, що в законний спосіб це зупинити от саме в даний час, напевно, складно. По-перше, мені здається, що дуже органічно звучали саме російською мовою ті заявки від пана Андрія, тому що він озвучує саме російські ідеї. І коли він говорить про мою родину, я прекрасно розумію, про кого він родину говорить, Російську Федерацію. Звичайно, можливо, для Російської Федерації Жуков і інші є героями. 9 мая, День Побєди, це все основи міфу, національного міфу сучасної Російської Федерації. Ви маєте всі можливості відзначати так, як ви вважаєте за потрібне 9 мая, трошки далі за кордоном України. Будь ласка, всі ті російські мені ваші душі, всі ті свята, празнички, косоворотки, вони вас чекають. Дуже давно чекають. Будь ласка, до побачення. Що стосується спроб згорнути якимось чином декомунізацію, я з вами не згоден. Поки що жодних якихось результативних спроб немає. Навіть в тому ж Харкові. Навіть в тому ж Харкові громадськість відстоює українські назви, такі як радянського генерала Петра Григоренка. Людина, яка, попри те, що була радянською людиною, знайшла в собі мужність постати проти радянської влади. Немає жодних можливостей для теперішньої влади міняти чинне законодавство. І, відповідно, це лише забавки з якимось своїм місцевим просовєтським електоратом. Це одна мета. Друга мета – це, звичайно, сподобатися Володимиру Володимировичу Путіну і отримати, не знаю, там пенсію, стипендію чи якісь інші заслуги, ордени від нашого нешанованого східного сусіда. От і все. Я перепрошую, ви розумієте, насправді отаким персонажам їм дай волю, вони встановлять пам'ятник Путіну, перейменують вулицю в честь Путіна. І дуже скоро сподіваюся, що ситуація таки поміняється, і люди, які є відвертими співробітниками, колаборантами російської агресії, будуть за ґратами. І от я кажу, навіть малесенька наша місцева організація, яка не є при владі, подала в суд і заборонила переіменовувати площу Григоренка в проспект Жукова, як хоче оцей чоловік, який... Це сталося якраз сьогодні. Я думаю, що окрім Свободи, там так само є дуже багато патріотично налаштованих політичних партій, людей. В мене багато знайомих з Харкова. Просто я хочу заспокоїти людей, щоб ви собі не думали, що оце це не є весь Харків. Це маргінес, який пробує Харкові... давай, включайся. Голос. Андрій, знаєте, що я вам скажу? Слышь, ти ведеш себе як собака. Якщо ти собака, то сиди як собака. 50 тисяч. Пане Андрію, давайте не будемо пускати рівень нашої дискусії до таких образ, тому що це якось негарно звучить для нашої аудиторії, яка нас дивиться, яка з повагою ставиться до того, що ми їй пропонуємо в ефірі цієї програми. Тому, якщо ви не можете говорити спокійно, ви ж говорите російською, не хочете українською, вже говорите російською, говоріть. Давайте все-таки будемо вести дискусію на рівні. Тепер я можна відреагую на репліку одного чоловіка і второго? Давайте, реагуйте. Без образ. Ви зараз обсуждаєте теми, які на самом деле близькі, наверное, Харкову і харківчанам. Ви, наверное, в Харкові не були лет 10-15. Приїдьте, посмотрите, як живуть харківчани. Я часто буваю во Львові з уваженням к этим людям. Я просто общаюсь з тими людьми, які просто потеряли роботу, які работали когда-то з чеком, наприклад, конкретний пример, на Львовському автобусному заводі. Зараз він працює директором школи. Я сам спортсмен. Він зараз, бачите, можу показати, здесь в Харкові грають. Львовський автобусний завод розробував російський олігарх Чуркін. Так, слушайте далі. Слушайте далі. Чоловік працював всю життя на цьому Львовському автобусному заводі. Зараз цей Львовський завод банкрот. Чуркін, російський олігарх, співдружності з мером Садовим. Кроме российских олигархов, что-нибудь еще интересует? Человек сказал, Андрей, сейчас даже спорт, даже команду местную невозможно собрать футбольную, потому что вся молодежь вынуждена уехала в Польшу на заработки, в Германию и так далее. Покажите кадры, сколько молоди бегает. Реальные проблемы. Просто в Украине нет работы. В Украине нет работы. Это реальная проблема. Как строить будущее, как сохранить полноценные семьи, когда женщины вынуждены покидать своих...
детей ехать в Україні условия. А ви здесь обсуждаете тему, которая вам во Львові. Ну, сидите со своими героями. Ми ж вам не розказуємо, кого там пам'ятає. Ви не розказуєте, де мені секундочку. Ви зараз говорите про те саме, що і в нашій студії звучить. Що там, для чого говорити про Жукова і писати в себе в Фейсбук-сторінці, що ви сьогодні зробили? Якщо можна говорити про економіку і про те, що в державі відбувається. Тут ми з вами теж абсолютно погоджуємося. У нас є питання до цієї влади і до нашого уряду. Дайте я вас запитаю, будь ласка. Запитуйте. Є моменти, які можуть порозуміти львів'ян і харків'ян? Да, тих, про яких говорите ви, що це? Є. Значить, у 2011 году, коли я був депутатом, перший созив, я виступив з ініціативою, мене підтримав городський голова, і ми приїжджали в город Львов 7 мая на День Львова грати в футбол з місцевими вашими депутатами. У нас прекрасно вийшло. Це був 2011 год. В этом же году в октябре месяце, 22 октября 2011 года, львовские депутаты во главе с капитаном, там, по-моему, тогда был Руслан Кашулинский, приезжали в город Харьков играть в футбол. Мы провели прекрасное время. К нам приезжал ваш мэр Садовой, мы пили пиво в этом самом, в каком-то подвале. Львовские депутаты приехали к нам, посмотрели Харьков. Спорт объединяет людей. Это моя позиция. Вы спросили. Так, і ми з вами погоджуємося, і видатний львівський тренер Мирон Маркевич довгий термін очолював харківський «Металіст» і був кумиром для харків'ян. Маркевич, кумир для харків'ян. Навіщо нам Жуков? Мирон Маркевич іграв за Харківський городський совіт, второй тайм іграв за Львовський городський совіт. Вас устраиває даний ответ? Так от питаємось, нащо вам Жуков тоді? Якщо є Маркевич, наприклад, є сучасні герої, є герої, яких вже немає, але ними також можна називати вулиці. Пропаганду Запада. Наша цель же какая? Дебилизация страны. Лишить нас истории. Страна, которая нет истории, нет будущего. Просто нет будущего. Ну так, власне, ми про історію говоримо. Ви, напевно, погано знаєте історію, ту, яку знаємо ми. Я отлично знаю історію. Якщо зараз ми будемо копатися в історії, то запам'ятайте одне, що ви програєте. Даємо пану В'ятровичу Володимиру слово. Дякуємо вам, пане Андрію. Ми вас почули. Футбол нас може об'єднати і спорт. Для вас Жуков – це герой. Наратив російський абсолютно… Тут наша позиція, якби вона не може бути іншою, тому що ми так вважаємо. Володимир, вам слово. Я думаю, пан Андрій знає історію. Я думаю, пан Андрій, знаючи історію, прекрасно знає, що Жуков не герой української історії. Він не має нічого спільного для українського державотворення, для боротьби українців за свободу. Він прекрасно це знає. І він абсолютно відтворює саме російські наративи. Через це в нього так органічно це виходить саме російською мовою. І справді людина, яка нібито хоче, яку бентежить питання безробіття, яка хоче об'єднувати народ спортом, дійсно, яким чином тут, як інструмент, товариш Жуков. Сегодня дата его смерти. Сегодня дата его смерти. 46-я годовщина. Мы отдаем ему дань уважения. Или я в чем-то не прав? Віддавайте, не знаю, дань і уваження якомусь генералу Літчевичу або знакому генералу з іншої світової історії. Пан В'ятрович, ви можете дати уваження кому хочете. Я вам навіть не буду обращати внимання, кому ви там віддаєте дань уваження. Це одна з тих людей, яка відповідальна, зокрема, за сотні тисяч вбитих українців. І ви хочете зробити з цього ката-героя. Саме тому, що для вас важливий російський погляд на історію. І все. Насправді, для вас Україна – це територія, це не країна. Для вас українці – це не народ. От і все. Саме тому ви не зневагою ставитеся до її мови. Саме тому ви не вважаєте, що її вивчити. Я український язик люблю. І любимий мій учитель був учитель українського язика і літератури. Побілян Ніколай Федорович, український поет. І в школі, это был мой любимый предмет. И на выпускном школе я выступал на украинском языке. Ну, дуже шкода, дабы что вы в эфире нашей программы не говорите украинской, если у вас это улюбленный предмет.